Леопольду, я представлю. Сьогодні до нашої студії завітала Олена Позняк, бібліотекар, модератор відкриття фотовиставки, і Кирило Калашник, ініціатор виставки, голова обласного штабу Національно-визвольного руху правого сектора. Доброго ранку. Кажемо вам, дякуємо час, що знайшли, що завітали. Отож, розкажіть нам більш детально про цей захід, що це за виставка, які світлини ви можете презентувати на ній. Хотілося б від вас подробиць. Будь ласка, вам слово. Ну, загалом ідея виставки в нас виникла, коли ми проводили разом з Кирилом і його побратимами живу бібліотеку для школярів. Вона була присвячена українській мові. І там Кирил подав ідею, що можна було презентувати фотографії, що в них є фотографії, які вони раніше презентували на фотосушці в Миколаєві, але вони хотіли би їх відкрити повноцінно, щоб як можна більше миколаївців з ними могли познайомитись. Але ми вибрали такий день не дарма, тому що 20 лютого він є не тільки Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні, а Днем пам'яті всіх тих людей, які віддали своє життя за Україну. Якщо отак офіційно дати назву цьому святу, ну якби цим цьому дню. І ми саме вирішили згадати тих героїв, тих добровольців, тих військових Збройних сил України, які. З яких дуже багато хто після Революції Гідності пішов добровольцем виборювати нашу все ж таки незалежність, нашу країну, захищати нас від зовнішнього ворога. І саме тому в цей день ми будемо не тільки презентувати фотовиставку, але й згадувати героїв, всіх героїв, і також презентувати певну літературну і музичну частину, як в літературі, як взагалі в мистецтві проявилася ця тема війни, ця тема героїв, пам'яті. Ну, тобто, дуже важлива і актуальна для нас тема зараз. Щодо фотовиставки, вона має назву, ми повернемося до літературної та музичної частини, поки що про фото. «Лицарі новітньої історії». Вона організована у співпраці з добровольчим українським корпусом. Яка експозиція, яка кількість фото буде? От хотілося б більш детально від вас почути. Про що будуть ці фото? Я знаю, що там буде і буденне життя. Ну, от розкажіть нам. Ну, по-перше, здається, в минулому році ці фото виставлялись в іншому місці. Це була саме Вінниця та Вінницька область. Ну, але там також була фактично на вулицях, в вигляді сушки. Ну, якось це було несерйозно, на мій погляд, і захоплювало менше людей. Ці фото одного разу потрапили якби до нас, ми вирішили організувати таку виставку більш широкому форматі. Але просто на той час у нас не було ресурсів таких та знайомств. Наразі хотіли презентувати там фотовиставку бійці, на які бійці там зображені, вони проходили повністю події від Майдану до війни. Там так само бійці, які з Збройних сил пішли добровольцями, і з добровольців пішли з Збройних сил так само. От. Так, ну, я знаю, що особливістю є те, що всі фото живі, що вони з АТО, що вони з кордону, що вони, скажімо так, на полі бою чи під час нетривалого відпочинку. Тобто от в цьому така і особливість цих фото, правда ж? Так само, так. Да. Да, але скажіть, чи будуть вони якось, я не знаю, можливо, розташовані в спеціальній хронології, чи от хто як зробив? Трошки розкажіть. Ну, загалом, ми ще сьогодні її тільки зранку будемо монтувати. От я буквально після ефіру їду монтувати виставку. От сподіваємось, що розташуємо їх, ну, як можна в такому вигідному більш порядку, щоб дійсно от підкреслити це сприйняття, щоб кожен сприйняв його належним чином, тому що деякі герої, на жаль, вони вже є. Ну, не в нашому світі, якби є загиблими, і тому хотілося б, звісно, звернути увагу, щоб люди дійсно знали таких героїв в обличчя. Але дивіться, я ще читала, що окрім фото, у вас будуть ще презентації зброї, музичні якісь
Супроводження, трошки про це детально розкажіть, що чекає ще на гостей виставки? Ну, дійсно, в нас буде презентація зброї, от різної, ну про це Кирил трохи згодом розкаже. Я розкажу саме про музичну літературну частину. Угу. В нас будуть виступати наші військові, військові 79-ї бригади, кіборги. От в них є свій рок-гурт, і вони будуть грати саме такі фронтові пісні, які от навіяні от всіма подіями, які відбувалися на фронті. Також в нас буде літературна частина, в нас будуть читатися як поезії сучасних українських авторів, присвячені темі війни, так і поезії невідомих авторів, молодих авторів, саме тих воїнів, які були там. Тобто ми таким чином хочемо підкреслити, що дійсно поезія може бути різною і сприйняття може бути різним тих людей, які були там якраз під час, і тим людям, тих людей, які от просто сприймали як ми через телебачення, через якісь розповіді рідних, знайомих, друзів, тобто як вони це переживають дійсно. І знову ж таки, читання в нас теж буде різне, читання в нас буде від воїнів, і читання в нас буде від волонтерів, від молодих хлопців і дівчат, які теж от дійсно порівняти оце сприйняття військового, який був там, і сприйняття людини, яка от теж ну, от бачила це ну, через екран. Насичена буде програма. До речі, неформально можна і з військовими поспілкуватись сьогодні, і дійсно щодо зброї, бойові набої, презентація виставки, вона дійсно буде літературно-мистецький перформанс. Щодо виставки, вона триватиме скільки? Один день чи може більше? Відкриття сьогодні, ми його ще наголосимо, проанонсуємо, а все ж таки, як довго наші мешканці можуть побачити ці фото? Ці світлини. Загалом виставка триватиме десь 2 тижні, так. Тому ну, містяни, які хочуть побачити, можуть в будь-який зручний час завітати до читальної зали бібліотеки Кропивницького і подивитися їх. Сподіваємось, якщо в нас будуть якісь запити ну, от, на проведення екскурсій, то хлопці з задоволенням якби ще раз розкажуть про світлини, ще раз ну, ми якось намагатимемось донести, тому що просто дивитись світлини, коли ти не знаєш, якби підґрунтя, це трошечки важко і воно ну, не настільки інформативно. Але якщо буде запити, особливо від школярів, від студентів, від молоді, ну і не тільки від молоді, від якоїсь групи людей, тому будемо ще влаштовувати такі екскурсійні певні заходи. А я, до речі, хотіла ще спитати у Кирила, стосовно зброї, сказали, що ви трошки проанонсуєте, от чого очікуєте, що можна побачити буде на виставці? По-перше, це зброя, як, ну, яка була там на передовій, там ну, і зброя, спорядження, і так само можна очікувати цей масогабаритний ну, автомат, ну, тобто який можна збирати, розбирати ось в такому вигляді. Тобто це можна буде і спробувати, продемонструвати? Так, спокійно. Дивіться, на початку розмови ви зазначили, що світлини побували у Вінниці. Може якісь плани на майбутнє, щоб ця виставка побувала ще на іншій території України, в інших містах? Чи плануєте, чи були у вас такі думки з цього приводу? Чи поки що ви не замислювались над цим? Поки що Миколаїв, поки що наше місто? Ну, все ж таки. Ну, насправді, мені важко про це говорити, тому що не я є організатором, не я є власником світлин. Поки що вона дійсно повисить 2 тижні у нас. Можливо, потім якісь ще виставкові майданчики Миколаєва зацікавляться виставкою і приймуть її у себе, тому що у нас дуже часто таке буває, що в нас щось виставляється в бібліотеці, потім його хтось бачить, воно мандрує в інше місце, тобто хтось його так прихищає, надає прихисток. Тому сподіваємося, що дійсно людям буде цікаво і, можливо, 2 тижнів недостатньо для того, щоб познайомитися. Давайте наостанок і ще раз нагадаємо, о котрій, де і коли наші мешканці нашого міста можуть завітати і побачити світлини фотовиставки «Лицарі новітньої історії». Давайте ще раз нагадаємо. Сьогодні о 16-й годині в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбудеться відкриття, так що щиро запрошуємо всіх небайдужих мешканців міста Миколаєва, дійсно, яким це цікаво, тому що ми сподіваємося, що дійсно програма досить насичена і показує оцей період з різних боків. Також у нас буде вільний мікрофон, можна буде знову ж таки там прочитати свої вірші, якщо в нас висловитись, і задати всі питання, що цікавлять організаторам виставки. Тобто це от буде така безпосередня можливість. І, до речі, ще одне.
Рік тому ця виставка взагалі мала назву «Обличчя героїв». От, ну, коли в Вінниці презентувалась перша. Але з приводу того, що ми зробили більш інший формат, довелося якось перейменувати виставку, і вона, ну, щоб ця назва, на мою думку, якби більш виглядає правильно піднесено інформаційно. От, і загадково, на мій погляд. От. Отак. Ми вам дякуємо. Дякуємо, що завітали нашу студію. Дійсно, справа гідна якоїсь поваги, що люди згадають. Уваги. Уваги. Ну, тож, я думаю, варто завітати, варто подивитися, згадати ті події, бо герої є, вони не вмирають, їх треба пам'ятати.